Про головні важливі для суспільства сфери говорили в Закарпатській обласній бібліотеці. Йшлося про волонтерство, батьківство та захист інтересів Ужгорода. Про те, як поєднувати роботу, благодійність та сімейні справи, ділився власним досвідом Віталій Глагола. Насправді я не можу сказати, що мені це ідеально вдається, тому що деколи перекриваються в графіку і батьківство, і волонтерство. І тому дуже часто доводиться делегувати, і я, власне, в цій так само ситуації навчився делегувати. Когось попросити підмінити, підстрахувати – це в частині волонтерства. В частині батьківства мене може підстрахувати і підмінити тільки дружина. Ці дві складові займають більшість часу в Італії. Волонтерська робота сьогодні є надзвичайно важливою та актуальною для допомоги нашим захисникам, а також у розвитку та підтримки України. Це те, що ми маємо і можемо робити. У нас є можливість, ми, слава Богу, в місті, яке є найбільш тилове, над нашими головами не рвуться снаряди, і ми максимум можемо долучитися до того, аби забезпечити наших воїнів тим, що вони потребують. Наш вклад сьогодні такий. Ті, хто не воює, підтримує економіку, наприклад, залишився працювати, той має максимально вільного часу витрачати на волонтерство. Якщо в тебе немає можливості донатити на різні збори, ти можеш активно долучитись руками. Я не вірю в те, що хтось не має можливості долучитись. Можливостей купа, треба вийти на вулицю і їх побачити. Сам волонтер займається допомогою Збройним силам – від автомобілів та дронів до військового спорядження, бронежилети, взуття, одяг та інші речі. Також бувають різні точкові запити від бійців. Зустріч у такому форматі організовують вперше на базі «Тато Хаб» Ужгород. Так як проект «Тато Хаб» – це про батьківство, про відповідальне батьківство, який розрахований на підтримку родин, наш гість – молодий тато, який займається активно волонтерством і співпрацює із благодійним фондом Сергія Притули, то ми вирішили організувати таку зустріч. Мета зустрічі – показати, як поєднувати відповідальне батьківство з роботою та благодійністю, а також мотивувати і залучити ужгородців до такої важливої сфери, як волонтерство.